Мистецькі школи громади, активна молодь та діячі культури Хуської територіальної громади разом створили благодійну виставку «Великоднє диво». Великдень є, знаєте, символом перемоги життя над смертю, світла над темрявою і в кінці кінців добра над злом. І зараз наша держава по-новому, на жаль, переживає процес боротьби. На нашій землі буде мирне небо, і наступний рік ми будемо Великдень зустрічати в мирній Україні. На виставці було представлено писанки та крашанки, вишиті рушники. Захід мав благодійну мету, адже всі кошти, які були виручені, передали на потреби Збройних сил України. Дуже раді, що мали можливість долучитися до даного заходу «Великоднє диво», адже Великдень дійсно перемога добра над злом, і хочеться вірити в диво, що нарешті в нашій країні запанує мир. І ми, хоча невеличкою своєю допомогою, долучилися до даної справи, доброї справи, на підтримку наших Збройних сил. Віримо в них, віримо і надіємося на Бога, звичайно. Юні таланти виконували українські народні та великодні пісні. Разом хустяни відзначили світле свято – Воскресіння Христового. Ми проводимо дитячі масові заходи з тим, щоб культура як галузь не зникала, а навпаки розвивалася. Сьогодні ми провели такий пасхальний захід, який є виховним з одної сторони для дітей, і з іншого боку діти і батьки побачили юні таланти, вироби із пасхальні вироби. Усі присутні мали змогу культурно відпочити та задонатити кошти для наших захисників. Сьогодні був дуже приємно вражений, тому що бачу дуже багато дітей. Бажати, щоб це все продовжувалося, щоб культура розвивалась. І дійсно хочу сказати, що є за що боротися в нашій Україні, щоб наші дітки зростали спокійно, у мирному житті. Хочемо ще подякувати організаторам цього заходу. Дуже це людей зібрало, люди діляться враженнями, дуже приємно. Благодійність через культуру дає змогу підтримати військових, а діткам вкотре подякувати нашим захисникам за те, що вони мають змогу відзначити Великдень під жовто-синім прапором.